Козаки завжди були ототожням вільної, сильної людини. Декілька віків поспіль козацька культура продовжує надихати все нове і нове покоління молодих людей. Аж по теперішній час. Сьогодні козацькому руху приділяється особлива увага. В багатьох містах України існують різноманітні організації, громади, які займаються відродженням козацьких знань та умінь. В тому числі і в Миколаєві. Козацька громада Корабельного району вже 15 років займається з молоддю, прищеплюючи її культуру та звичаї мужніх предків. Ми виховуємо своїх преємників. Навіть якщо ми хоч би якими ми не були крепкими, здоровими, бодрими, як би ми не знали, якщо ми уходимо, після нас залишається пустота. Тому козацтво і направлено по основним векторам – це виховання молоді. Це в першу чергу, це ми, чому молоді? Тому що дитину можна виховувати, ще, як говорить, по народному, поперек кроватки лежить, коли вже вдовж, нема що з ним розмовляти, розумієте? До громади може долучитись кожен бажаючий. Єдине, що вимагається від людини – це бажання та розуміння того, що козацтво – це не просто хобі або розвага. Це стиль життя. Все, на чому будується козацька громада, зазначено у посвяті, яку приносить кожен, хто вступає у братство. Миколаївська козацька громада, за словами Сергія Праскуна, це сім'я, яка завжди допоможе у важку хвилину. Всі проблеми вирішуються у її колі. Так же, як і святкуються нові радості, перемоги або досягнення. Разом. Смотрите, от у меня вот Никита маленький, он уже прошел по святу. Почему он горел? Потому что когда он горел славу украинскому казацтву, ребенок именно горел. То есть, пожалуйста. Даже с такого возраста можно пройти по святу, стать казачком. И вот смотрите, он постоянно в кругу, он играет, он не сидит дома перед компьютером, понимаете? Он не делает нервы родителям, потому что он спрашивает, а что едят казаки, а что носят казаки, а я казаки поводец, понимаете? Вот чем вопрос, что дитё уважает именно традиции казаться, и уже вот с такого возраста он живёт как казак, понимаете? Вот в чём смысл. То есть с самого маленького возраста мы детей просто берём себе на обучение, пусть он дорастает до какого-то уровня, и дальше всё, пожалуйста, джура, казацтво, взрослое, и дальше путёвка в жизнь. Привет, Никита, расскажи, пожалуйста, сколько ты занимаешься уже? Здравствуйте, я здесь занимаюсь уже около месяца. И расскажи, что тебе больше всего нравится тут? Мне больше всего нравится махать саблю, это разговаривать на украинском мове. Чему ты тут уже научился за это время? Крутить саблю, крутить копьем. Ну, пока это все. А боевой гапак не разучивал еще? Нет. О чем ты вообще мечтаешь, когда вот вырастешь, кем ты хочешь стать? Я об этом еще не думал. Хорошо. А тебя вообще интересует казаческая культура, да? Что ты, вот, может быть, узнал об истории казачества тут что-то, или вот о традициях казаков? То, что они танцевали гопак. То, что они дрались на саблях. Карина в громаді майже рік. За цей час вона набула майстерності володіння списом не гірше від справжніх козаків. Здесь очень интересно, свободное время, я чисто не хожу по улицам, я занимаюсь полезным делом. Мы работаем с детьми, это очень интересно и нам, и детям, то есть мы дарим улыбки. Я была бы очень рада, если бы сюда приходило больше девушек, так как нас сейчас очень мало, но я надеюсь, наша громада будет очень быстро расти. Что вы скажете своим одноклассникам, которые вот проводят свое время за компьютерами, где-то во дворах, вот что вы могли сказать? Мы хотели бы сказать, девочки, мальчики, уходите вы с этих компьютеров, идите к нам, мы вам всегда рады. Мы всегда поможем и всему обучим. Здесь круто. Тендітні дівчата. Вони опановують військове мистецтво на рівні з чоловіками, але при цьому не втрачають своєї жіночності. Мы сегодня рассказывали много про казацтво, показывали много про казацтво. Ну, Артур это сидел внимательно, слушал. Я думаю, что он уже подхватил эту идею казацтва, подхватил, что такое казацкое воинское искусство. Наверное, сам попросил, что такое бой на мягких саблях. Сейчас попробуем, да. Хлопцы, правило. Голову не бьем, тычковые не делаем. До трех раз. До боя готовы? Готов. До боя готовы? Готов. Бей!
интересно, что Артур первый раз был в кругу на мягких саблях, что Саша тоже. Это наш молодой казак, который сегодня, в принципе, наверное, впервые надел шаровары. Ну, в принципе, уровень их был одинаковый, поэтому им есть куда обоим расти и развиваться. Сьогодні я на власному досвіді відчув, що таке бути суперником по битві на шаблях. Власне, раніше я мав змогу це тільки бачити по телебаченню у різноманітних фільмах. Сьогодні я це відчув на собі. І це, насправді, я вам скажу, неповторні відчуття. Я сьогодні багато чого нового дізнався про козацьку громаду, яка є у нас в Миколаєві, про вашу культуру. Ну і, власне, я хотів би вам всім сказати, подякувати приходьте, за вашу діяльність. Навчимо. Добре, дякую. Там будете досвідом. Дякую. Ось таке воно козацтво, ось така воно козацька громада Корабельного району. Це всі мої козаки, берегині. Всі ми віримо в те, що наша вітчизна буде найкраща. Знаємо, що наші традиції відродяться. І це все завдяки оцій молоді, яка зараз стоїть з нами в одному кругу. Це все вони. Козаки та козачки Корабельного району. Моя громада. Дякую вам.